Є чітке розуміння, що сьогодні парламент має працювати в максимально штатному режимі і продемонструвати суспільству, що він готовий приймати рішення. Оскільки той план максимальної дестабілізації, в якому були зацікавлені, в яких був зацікавлений агресор ще в восени, станом на зараз він виглядає так, що він може бути перенесений на весну. І це ми бачимо з позиції різних політичних сил. Знаєте, в цей трагічний день, коли ми сьогодні поминаємо героїв Небесної Сотні, які справді змінили хід української історії, напевно, нам треба бути мудрішими і розуміти, що людське життя вартує найбільше. І від цієї точки відштовхуватися. Треба розуміти, що ті люди, які там 3 роки тому ризикували життям, і які були на Майдані, сьогодні мають продемонструвати вміння домовлятися, а не бити, не розбивати один одному голови, провокуючи кров на київських вулицях.